Вітаємо вас, наші любі. Сьогодні ми в гостях у флориста Олени. Здравствуйте. І сьогодні ми навчимося робити дещо надзвичайне. Ми навчимося з вами робити квіткову листівку. Її зробити дуже легко, тому що це досить таке мобільне привітання. І для цього нам знадобиться звичайна бумага А4. Поки Олена буде наповнювати наш конвертик, який ми зробили трошки раніше, я вам розкажу, як його робити. І, звісно ж, нам знадобляться різноманітні прикраси і квіти. Так. Тож, Олена, я тобі пропоную починати наповнювати наш конвертик, а я нашим телеглядачам розповім, як його робити. Для того, щоб нам зробити звичайний такий конвертик для квітів, конвертик листівку, який буде, нам знадобиться звичайний лист А4. Це може бути кольорова бумага або біла, на ваш смак. Але хотілося б сказати, що вона повинна бути досить плотною, для того, щоб конвертик держав форму. Ось, як ви бачите, Олена вже наповнює наш конверт. Заздалегідь ми поклали в конверт невеличкий шматочок нашого друга Оазіса. Так. Флористичну губочку. Ви можете його приклеїти просто на гарячий силікон або скотчем, я думаю, навіть. Да. Так? Які квіти ми можемо використовувати? По сезону. Зараз у нас йде розочка, хризантема, її дуже удобно і хорошо, як би тюльпан, він великий, все, що мініатюрне. А для того, щоб зробити безпосередньо наш конвертик, нам потрібна, як я вже казала, бумага А4, і нам потрібно вирізати з неї правильний квадрат. Ми ось так складаємо нашу бумагу. І нам потрібно її ось тут трошки так прим'яти. І ось цю частину ми потім відрізаємо. Ось у нас утворився отакий правильний квадрат. Його нам потрібно скласти ще ось так. Таким чином у нас утворюються дві такі складочки. І починаємо складати його куточками до середини. Так потрібно буде зробити з трьох боків. Таким чином ми отримаємо такий самий конвертик, в який зараз Олена поміщає квіти. Дуже так цікаво, як би необычно. Ми звикли завжди квіти як би оформляти в корзинках, в букетах, а тут як би в конверт, в бумагу. Так як... Це такий варіант швидкого привітання. Інтересно. Хто не знає, подарувати чи квіти, чи листівку, може подарувати два в одному. Що ж, ось такий чудовий конвертик листівку ви можете відтворити за допомогою невеличкої кількості бумаги, деяких прикрас і такої ж невеликої кількості квітів. І подарувати своїм любим на наступні свята.